Вітаємо вас на каналі V&J Production. Сьогодні для вас ми підготували страву французької кухні під назвою перепілка рішельє. Готується перепілка дуже просто. М'ясо виходить дуже ніжним, соковитим та смачним. Для початку підготуємо сухий маринад для перепілок. У миску насипаємо трішки солі та додаємо свіжомеленого перцю. Далі нам знадобиться приблизно 1 чайна ложка цедри лимону та свіжого розмарину. Грамівки, як завжди, будуть в описі до відео. До сухих речовин ми додаємо трохи оливкової олії та все ретельно перемішуємо. Далі кожну перепілку ретельно натираємо спеціями та залишаємо на півгодини маринуватися. За наступним кроком нам потрібно мілко нарізати гриби та цибулю. Ми ними будемо начиняти наші перепілки. Але перед цим обсмажуємо їх до готовності. Коли ви побачите, що з грибів вийшла зайва волога, то можна додати шматочок вершкового масла. Потім доводимо до смаку за допомогою солі та перцю. Мілко нарізаємо часник та додаємо в кінці. Обсмажуємо ще 2 хвилини та знімаємо з вогню. За наступним етапом ми додаємо до перепілок трішки розмарину та начиняємо їх грибною начинкою. Обов'язково потрібно зав'язати ніжки перепілки натуральною ниткою. Це потрібно для того, щоб м'ясо під час запікання не розпадалось. Підготовлені перепілки замотуємо 2 шматочками копченого бекону. Потім нарізаємо лимон тонкими шматками та викладаємо у форму, в якій ми будемо запікати перепілок.
Це надасть додаткового смаку та не дозволить перепілці підгоріти знизу. Ставимо до духової шафи на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Якщо ви маєте режим конвекції, то використовуйте його. Доки ми запікаємо перепілок, ми можемо підготувати гарнір. Беріть свої улюблені овочі. Ми в свою чергу використали цибулю, болгарський перець та брокколі. Нарізаємо зручним для вас способом. Додаємо трішки оливкової олії, солі та перцю і ретельно перемішуємо. Ставимо запікатися на 15-20 хвилин, в залежності від вашої духової шафи, при температурі 220 градусів. Овочі вийдуть хрумкими, але не сирими. Дістаємо наші перепілки та презентуємо їх. Усім смачного! Якщо вам подобаються наші відео, то будь ласка підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, а також не забувайте ставити лайки, це допомагає розвиватися каналу.